У морози без даху над головою, так готуються зустріти зиму мешканці багатоповерхівки на Черкащині. Покрівля їхнього будинку обвалилася ще наприкінці квітня. Місто ремонтувати її відмовилося. А зробити це самотужки люди не в змозі. У проблемі розбирався Станіслав Кухарчук. В'їзду та льне, немов ворота у зону бойових дій. Ще з окружної привітне і затишне місто зустрічає розваленою покрівлею он тієї п'ятиповерхівки. Дах обвалився ще навесні цього року, але з тих пір його так ніхто і не відновив. Ось такий вигляд п'ятиповерхівка мала одразу після руйнування. Плити покрівлі роздавили технічний поверх. Мешканців верхніх площадок міська влада одразу відселила. Планували почати відновлювальні роботи. Однак відтоді тут нічого не змінилося. Лише жителі повернулися до своїх осель. Якщо тільки наступлять морози, значить внаслідок перепадів температури, мінусових температур, наружна стіна почне продовжувати руйнуватися. Не менше проблеми із частково вцілілою опорною стіною технічного поверху, яка може обвалитися будь-якої миті. Коли ці плити поїхали туди, ті видавили стіну туди, на ту сторону, а ці, звісно, цю стіну сюди давлять. І в будь-який час, в будь-яку минуту може завалитися оця вся сторона. І така ситуація майже в усьому будинку. Причина руйнації – неякісне будівництво. Цементу практично немає, розтвор дуже слабий. Пожалуйста. Будинок зводили як кооперативний ще у 80-ті за гроші мешканців. Місто ж ремонтувати своїм коштом не може. Потрібно понад 4 мільйони гривень. Голова ОСББ у розпачі. Розраховували на приватного інвестора. Однак і він відмовився. Вони мали в нас розташувати сонячні ж батареї на даху на 49 років. Ми з ними мали заключити договір. І вони, їм зараз це невигодно вже виходить. Міські чиновники кажуть, хочуть допомогти жильцям. Та навіть якщо б знайшли для цього законодавчі можливості, місцевий бюджет таких витрат не потягне. А от просити допомоги в районі чи області не дозволяє висновок комісії з надзвичайних ситуацій. Те, що цю надзвичайну ситуацію визнали як об'єктовою, обмежує нашу можливість залучати інші бюджети, такі як районний і обласний. Щоб не зустріти зиму без даху, чиновники радять мешканцям перенаправити кошти ОСББ і міські гроші для проєктної документації на зведення хоча б тимчасової покрівлі. Її орієнтовна вартість майже 400 тисяч гривень. Однак навіть у такому випадку людям не вистачає як мінімум третини суми. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.